4 регіони для Європи. Таку назву має міжнародний проєкт, учасниками якого є Буковина, округ Швабія землі Баварії, Сучавське повітря Румунії, департамент Майен, Франція. З 6 по 12 серпня Європроект працював у Швабії. Це була не перша зустріч. Раніше чотиристоронній проєкт називали футбольним турніром, але зараз тематика учасників проєкту змінилася не в останню чергу після подій в Україні. Значить, крім футбольного турніру, який був, так би мовити, фундаментом, на якому цей проєкт ґрунтується, ще була ціла низка культурних зустрічей, тобто культурна програма, спортивна футбольна програма і політична програма. І все це було пов'язано з тією увагою до України, яку ми маємо сьогодні в цьому році. Під час футбольного турніру команда Чернівців зайняла друге місце. Перші німці, другі румуни, треті французи. Навіть не дивлячись на те, що німці зайняли перше місце, могли їх обігрувати. І вони не є такі сильні. За словами Ярослава Курка, німці переймаються ситуацією в Україні, співчувають і не проти допомагати. Мирослав Шевчук, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.